Поповнення бойового автопарку у Кропивницькому військові 3-го полку спецпризначення імені Святослава Хороброго отримали новенький позашляховик. Придбав воїнам пікап приватний підприємець із Кіровоградщини. Авто швидке, маневрене та мультифункціональне. За словами військових, машини такого класу нині найбільш затребувані у війні з окупантами. На ній спецпризначенці виконуватимуть оперативні завдання на найгарячіших ділянках фронту. Такого класу автомобіль є дуже багатофункціональний для різних задач нашого полку. Швидкого підвозу особового складу безпілотних авіаційних комплексів, а також для підвозу матеріальних засобів та евакуації поранених. Вважаю обов'язком кожного підприємства в період військового вторгнення Російської Федерації в Україну допомагати Збройним силам України. Люба допомога буде наближати нашу перемогу.